Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Щоб не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч. А просто зараз до нашого ефіру долучається Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Слава Україні, пані Наталя. Героям слава, вітаю вас. Отже, ми щойно сказали, що на Херсонщині та Миколаївщині була активність зафіксована ворожа авіаційна. Скажіть, будь ласка, чи відомо вже, які наслідки, власне, цієї активності? Так, на жаль, ворог цієї ночі активізувався знов. І порівнянні з світлою порою доби, коли було нанесено два авіаційних удари з використанням двох КАБів по Херсонщині, вночі вони випустили близько 10, хоча частина з них прийшлась все ж таки на Одеську область. Ворог продовжує тероризувати морські транспортні шляхи в Чорному морі навколо острова Зміїний. Це Одещина, і саме там також активні почала тактична авіація, і щонайменше два КАБи або інших мінно-вибухових пристроїв були скинуті в напрямку, де розгортається гуманітарний коридор для прямування цивільних суден. Що стосується Херсонщини, там знов КАБи летіли по декілька одиниць на село, і це знов терор мирного населення, тому що страждає цивільна інфраструктура, це і сільськогосподарські підприємства, і промислові, і житлові будинки. Поки що інформації про постраждалих не надходило, але ще дані уточнюються. Нагадаю, керування авіабомби еквівалентом 500 кілограм тротилу – це дуже велика руйнівна сила, яка завдає удару по селу, і дуже багато будинків зазнає пошкодження. Загалом обстріли минулої доби були хоч і менші за кількістю і насиченістю снарядів, але достатньо руйнівні. Ворог досить прицільно б'є по житлових будинках, і більше 80 нараховано за минулу добу зруйнованих частково або повністю по правому берегу Херсонщини. Пані Гуменюк, від президента ми почули певні деталі його поїздки з Марком Рютте на Одещину. І от під час неї Володимир Зеленський провів також нараду з військовим командуванням та керівниками правоохоронних органів щодо безпекової ситуації в регіоні і забезпечення його життєдіяльності. Чи можете розповісти деталі, які рішення були ухвалені? Зрозуміло, що основні акценти були поставлені щодо протиповітряного захисту регіону, оскільки атаки, які відбуваються від початку завершення зернової угоди, того самого, коли Росія вийшла з неї, вони характерно спрямовані саме на припортову інфраструктуру, зернову інфраструктуру, а специфіка нашого регіону ще й в тому полягає, що тут багато об'єктів енергетичної інфраструктури, і минулорічний блекаут про це всі пам'ятають, як відбивався на загальному стані справ. Отже, протиповітряний захист регіону однозначно буде посилений ще. Ризик втратити Росією свої кораблі сильніший, ніж бажання блокувати українські порти. Про це йдеться у зведенні британської розвідки. І саме тому, за даними відомства, країна-агресорка стала переводити свої військові судна у оборонну позицію. Зокрема, з окупованого Криму до Новоросійська вже перебазувались кораблі та підводні човни з крилатими ракетами. Пані Наталю, чи ваші дані співпадають з цими даними британської розвідки, ось яка припускає, що Росія може припинити блокувати українські експорт, тому що боїться втратити свій Чорноморський флот? Питання в тому, що з застосуванням корабельно-катерного складу вони вже припинили блокувати порти, а авіація, активність тактичної авіації, зокрема в Чорному морі, зараз спостерігається постійно. Тобто вони продовжують тероризувати в такий дистанційний спосіб. Отже, ми не розслабляємось, враховуючи, що вони перетиснили, перемістили свої кораблі ближче до Новоросійська.
Зрозуміло, що вони витримують дистанцію, яка для них вважається поки що більш-менш безпековою, але те, що вони мають можливість ще тиснути на порти за допомогою далекобійної зброї, зокрема ударних безпілотників, ракетного озброєння, з тих самих кораблів, які є ракетоносіями і яких в Чорному морі ще достатньо. Крім того, і саме спорядження ракетами в них ще присутнє, і запас певний ще є. Отже, ми відстежуємо ретельно цю ситуацію. Зараз фіксуємо, що корабельне угруповання в Чорному морі складається з 12 одиниць, і перебувають вони дійсно в тому самому районі від східного узбережжя Криму до Новоросійська. Одна одиниця викриває надводну обстановку в Азовському морі. Серед Чорноморського угруповання є ракетоносій. Він підводний і може бути споряджений до 4 ракет типу «Калібр». Ну, а те, що російські кораблі зазнали ураження морськими дронами, перебуваючи на рейді. Про що це свідчить? І з'явилася інформація про те, що росіяни намагаються їх вивести тепер з Севастопольської бухти, переміститись в більш безпечні, на їхню думку, місця. Як це позначиться на ситуації в Чорному морі і на можливих обстрілах з моря? На обстріли з моря це критичного впливу не матиме, тому що ворог вже здійснював удари по території України і з Новоросійської бухти, зокрема. Тому треба пам'ятати, загроза залишається і досить висока. Але саме передислокація сама Чорноморського флоту, вона дійсно спрямована ближче до Новоросійська, хоча пам'ять у них коротка. Лянігорський горняк знаходився майже там же і не така вже це й безпечна відстань. Так, ну, я тому і сказав на їхню думку. Пані Гуменюк, дякуємо вам, що долучилися цього ранку до нашого ефіру. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, пані капітан першого рангу, була разом з нами.